Слава Богу, дорогі брати і сестри, за ту надію, даровану нам Господом, що ліцом к ліцу увіжу я тебя і з тобою останусь навсегда. Ви знаєте, якби не ця надія, то нащо тут бути? Якби не ця надія, то нащо жити? Якби не було цієї надії, то сенс людського буття втрачає повністю, він втрачається сенс. Апостол Павло каже, що ви колись жили без Бога, без надії. Ісус Христос нам її дарував. Слава нашому Господу. Я коротенько засвідчу, як я попав в християнське медичне служіння. Знаєте, я народився в невіруючій сім'ї, поступив в Тернопільський державний медичний університет, і коли я був на 4-му курсі університету, я увірував в Господа. І знаєте, коли я прочитав Новий Заповіт, то я вирішив, що я вибрав неправильну професію для себе. Ну, я прочитав, там написано, що ну, помолиться чоловік хворий, не Бог його зцілить. Ну, вже якщо по особистій молитві не поможе, ну, то прийде до просвітерів, ще оливою помажуть, ну, точно Господь зцілить. І я так, знаєте, я в такому розпачі опинився. Ми, Господи, а що ж я буду робити? І в мене серйозні такі думки в серці були, думаю, треба кидати інститут. Але шкода, 4 роки вже провчився. Читав далі, написано, що не всі увірують, остануться люди, які не вірують в Господа. Ну, думаю, хоч тих буду лічити. Ну, і їх же ж комусь треба лічити. Буду, значить, невіруючих лічити. Ну, і так, знаєте, серце моє заспокоїлося. Я став членом церкви, відвідував зібрання, став працювати. Але от якось особливо, ну як от медичному працівнику нести вістку Євангелія для людей? Знаєте, це питання багато років, не один день воно мене турбувало. От як мені їм засвідчити, що мені їм сказати? Вони до мене приходять з певними проблемами. Тут болить, тут свербить, тут ще щось зроби. А про своє серце вони мені не розповідають, що в них в серці. Такої консультації їм не потрібно. І знаєте, Бог вів мене в служіння, це християнське медичне, і позвонили до мене, кажуть, планується поїздка на схід, і не вистачає лікарів. Чому, чи зможеш ти поїхати? Я ніколи цим не займався взагалі з християнським медичним служінням. Що ж там буду робити? Ну, каже, ну, хоч просто просту допомогу людям надавай. Те, що ти знаєш, те будеш робити. Ну, добре, думаю, буду робити те. Але коли я про це подумав, і коли я почав працювати, і свої зусилля до того докладати, щоб людям засвідчити, то, знаєте, почало получатись, люди почали слухати. Тому що, знаєте, ну, поклик кожного християнина нести благовістку її, правда, для людей. От я вам зараз прочитаю приблизно, яку благовістку, ну, говорять лікарі. По роду своєї роботи. Я ще Слово Боже зачитаю. Відкриваю книгу пророка Ісаї, 38 розділ. Це знайоме нам з вами місце про те, як Ісая прийшов до царя Єзекії, як він захворів. Ну, Ісая не був лікарем, але він прийшов поставити йому діагноз. І от написано так. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього. Так сказав Господь, заряди своєму домові, бо ти вмираєш і не будеш жити. І три крапки. От. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, ну, подібні слова, я не пророк, я лікар. Але по роду своєї діяльності я кажу людям, ну, нехай не кожен день, то через день. Доводиться людям казати. Ми мусимо людям казати правду, у тебе така проблема. У тебе є велика проблема з здоров'ям. І вона може закінчитися смертю. Чи це блага звістка? Та нічого благого тут нема. Навіть нашим деяким братам-сестрам деколи кажеш такі слова, тим, які в небо стремляться, і то, знаєте, починають сумніватися. Нелегко почути такі слова. Тяжко почути такі слова. І знаєте, брати і сестри, я вам скажу, що важко такі слова сказати.
Ну і знаєте, навіть якщо буває, що і вже і не смертельна хвороба, але все одно почути людині, що в тебе хвороба, погана звістка. І знаєте, якщо навіть та хвороба і виліковна, то коли ви прийдете в аптеку з тим, що вам лікар дасть, ще одна погана звістка. Одні погані звістки. Получається, медичний працівник, поставлений в таку ситуацію, ну він не може казати добрі звістки, погані звістки. І знаєте, моє серце з цим не погоджується. Я хочу казати людям добрі звістки. Я хочу їм казати добру новину. Я хочу їм казати про надію на вічне життя. І я стараюсь це робити. Коли людина чує такі слова, її серце відкрите. Ми читаємо про Ісуса Христа, коли Він ходив по юдейській землі, Він бачив людей, які мали потреби. І написано, що Він над ними змилосерджувався. І їхні потреби задовольняв. Він давав їм те, що їм було потрібне. І вони тоді Його слухали. Їм щось від Нього було треба. І знаєте, коли... Ну це я кажу медикам, слухайте, будь ласка. Коли до вас приходить людина, вона приходить щось вас попитати. І знаєте, це прекрасна можливість щось їй сказати. Можливо, й буде погана якась, ну чи може не зовсім погана, але погана новина в тому. Але перед тим має бути добра новина. Має бути добра новина, що є вихід. Є вихід Ісуса Христа. Що якщо людина не може нічого зробити, є Бог, який може зробити. Якщо людина не поправить, Бог може поправити. І якщо тут на землі твоє тіло болить, то там в вічності воно боліти не буде, коли ти віруєш в Ісуса Христа. І знаєте, не так давно в мене був такий випадок. Вже виписали з лікарні. Я працюю звичайним сімейним лікарем в селі. Виписали з лікарні жіночку, ще не дуже стару. Але сказали, ми вже вам нічим не допоможемо. Не віруючи. От і привезли родичі додому, поклали. Ну і що робити? Я прийшов, подивився. Ну, ми не можемо допомогти. Знаєте, я їй сказав, ми вам по-людськи допомогти не можемо. Тяжко це казати. Але я їй сказав, що є той, який може допомогти. І знаєте, я їй сказав, що в мене для вас є дві новини і дві добрих новини. Ну, не сичіть мене кощунником, як я скажу, але, знаєте, в неї була смертельна хвороба, тяжка хвороба. Я їй сказав, знаєте, в мене добра новина для вас така, що мучитись ви будете вже недовго. Вона терпіла тяжкі муки. Але, кажу, ви маєте надію на те, що там вічності боліти не буде. Є Бог, який може прийняти вас в вічні небесні оселі. І хоч ваше тіло помре, але ви маєте надію на те, що ваша душа буде жити. Ви можете примиритися з Господом і бути в вічності з Ним. Знаєте, коли я виходив з того дому, на очах, в очах цієї жінки не було відчаю. Вона посміхалася. Я не знаю, чи відкликнулося її серце. Я не знаю, чи прийняла вона ту добру вістку. Але я знаю, що я зробив те, що я міг зробити. І Ісус Христос на нас не покладав контролювати. Ісус Христос покладав на нас обов'язок говорити. Говоріть. Тому, дорогі брати і сестри, медичні працівники, які тут є, тут багато студентів є, говоріть людям про спасіння. Говоріть їм добру звістку. Хай вони про це почують. І особливо, знаєте, там, де ми їдемо на схід, люди відкликуються на цю добру звістку. Вони мають величезні потреби. Знаєте, без сліз на очах їх не можна вислуховувати. Я вам такі свідчення також розкажу. Знаєте, прийшов до мене село Орєхове, це на лінії фронту село. Там не було, немає ні одного віруючого. Ми були там, проводили служіння. І брати святкували, до 20 чоловік, казали, зараз збираються в клубі на читання Євангелії. Приїжджають брати з сусіднього села, проповідують, і люди приходять, слухають.
І вони кажуть, що якби не оці обставини, які там склалися зараз, вони б не слухали. Але такими путями Бог звузив їхні дороги, і вони сьогодні слухають Євангелі, звістку Євангелії, моляться до Господа. І знаєте, прийшов до мене чоловік, колишній директор шахти, високий, важний такий, і каже, в мене безсоння, я не можу спати. Що робити, щоб спати? Каже, я вже перепробував всякі ліки, які тільки є. Я не можу спати, нічого не допомагає. Каже, не бере мене нічого. Я йому став говорити за Бога, та каже, що ти мені розказуєш? Я вчився в інституті. Кажу, і ви, кажу, такий розумна людина, і ви вірите, що ви від мавпи пішли? Знаєте, це його так трошечки, Кажу, мені, я хочу вірити, що я Боже творіння, кажу. Мене це Євангеліє вчить. А якщо вам більш подобається, що ви від мавпи, кажу, це нерозумно. Він задумався, каже, я про це подумаю. Але нічого не сказав. Більш він на духовні теми не схотів говорити, але пішов здавати ще аналізи, в лабораторію пішов. І з нашим лікарем-лаборантом цією проблемою поділився. Кажу, вона запитала, що ви прийшли, який Господь? Каже, не можу спати. Вона каже, знову починає про Бога йому говорити. Він каже, а чи ви попробували молитися на ніч? То каже, як молитися? Я Бога не вірю, як? Каже, ви попробуйте. Ви один раз попробуйте, це ж, каже, не важко для вас. І знаєте, він пообіцяв цій сестрі нашій, що добре, каже, я попробую. На другий день ми працювали в цьому самому селі. І знаєте, біля нашої лабораторії сидів проповідник. Прийшов цей чоловік і розказує людям, які сиділи в черзі. Ви знаєте, каже, в мене була безсоння, така була проблема, я вже кілька місяців не спав. І ніщо мені не помагало. А тут оця сестра, вона сказала, каже, що помолися на ніч, і Бог тобі дасть сон. І ти, каже, я помолився і спав цю ніч добре. І сидить, розказує цим людям, своїм односельчанам. Бог так роботу робить, Бог так говорить до людей. І ми маємо це робити, брати і сестри, поки Бог дає для нас такі можливості. Я так коротенько засвідчив, але я хочу, брати і сестри, ще одну думку залишити для кожного з нас. Знаєте, ми їздимо по церквах, я це побачив, коли я приїжджаю зі Сходу, приходять люди, віруючі наші, невіруючі, питають, як там, що там, розповідаєш. Вони розжалоблюються, людський біль, горе. Людське серце, я вважаю, якщо воно хоча б плотяне, то воно відповідає на людську біду. Воно не може бути байдужим. І вислуховують люди. Але кажуть в кінці такі слова, сьогодні брат Мирослав так само про це говорив. Каже, так їм і треба. Вони самі цього захотіли. Знаєте, я не можу з цим погодитися. Я не можу з цим погодитися. І мені, знаєте, зразу пригадується ситуація, яка склалася у житті Йова. Пам'ятаєте, в життя цього праведного чоловіка прийшла біда. І тут така біда, що, напевно, неможливо якось поміряти і описати словами неможливо. Хворий. Все, що було, пропало. 10 гробів стояло поряд. Жінка і та сказала, що похули Бога і мреж. Але, знаєте, він ще кріпився. Три друга почули, в Йова біда, прийшли, пам'ятаєте, посідали. Скільки днів мовчали? 7 днів мовчали. Знаєте, коли я поїхав на схід, я почав розуміти, чому вони 7 днів мовчали. Деколи не можна сказати слова. Коли приходить людина, я кажу, у мене загинула в один день вся сім'я. Що йому сказати? Як пояснити? Як помогти? І я розумію, друзів його, вони сиділи і мовчали. Знаєте, брати і сестри, якби вони помовчали, розвернулись, пішли, то його було б набагато легше. Але вони посиділи, сиділи, думали щось, правда, думали. А потім що сказали? Йов, ти грішний чоловік. Не так просто ця біда прийшла в твій дім. Та якісь гріхи в тебе є. Та ти, певно, цього заслужив. Покайся, щось зроби. Знаєте, на перший погляд, ніби і поради добрі вони давали.
Але це не було правдою. Не гріх привів оцю біду в дім Йова. І знаєте, якби Йов знав про ту розмову, яка була там на небі, я думаю, він сказав би, я згоден страдати, я згоден терпіти, але щоб ім'я Господнє прославилося. Але він цього не знав. І ті люди, які мали підтримати його, ті люди, які мали б укріпити його руки і ноги, вони почали звинувачувати його і казати, ти це заслужив. Дорогі брати і сестра, як реагує твоє серце, коли ти чуєш про людську біду? В тебе в житті все добре? В твоєму домі мир і спокій? В твоєму домі достатньо хліба? Ти живеш свято перед Богом? Стараєшся виконувати Його заповіді? Може, ти це заслужив? Може, по твоїх заслугах Бог тобі це дав? Брати, сестри, Євангеліє цього не вчить. Євангеліє говорить про те, що всяке добро, любе благо, яке приходить в твоє життя і в твій дім, воно приходить тільки через руки Христа. Самі собою ми заслужили те, що мав Христос на хресті. Плата за гріх – смерть. Ось що ми заслужили. Ось що ми заслужили. І ніякі праведні діла, не наші добрі вчинки, скільки б ми їх не зробили, вони не зможуть щось заслужити у Бога. І якщо ми щось маємо в своєму житті, то це тільки вияв Божої милості і любові до нас. Слава нашому Господу! Тому, дорогі брати і сестра, коли ти почуєш про людську біду, коли ти почуєш про людське горе, не звинувачуй. Ти не знаєш, чого вони туди прийшли. Ти не знаєш Божого допущення. Ти не можеш цього знати. Не бери гріха на свою душу. Але хай твоє серце буде співчутливе. Хай твоє серце відгукнеться на його біду. Хай твоє серце відгукнеться, щоб чимось допомогти, що в силі твоєї руки дати, допомогти, зробити те, що ти можеш. Неможливого Бог з нас не вимагає і за нього питати з нас не буде. Але що ти можеш? Зроби. І Бог прославиться. І людина скаже, слава Господу. Знаєте, деколи треба зробити так мало, і людина це почує. Знаєте, одного разу ми так само були там на сході, ще пригадується мені свідчення. Прийшла до мене на прийом жінка. Ми стали говорити з нею, вона мені розказала свої проблеми, а потім вона каже, вона сказала, що вона щира християнка, вона дотримується всіх заповідей, старається служити Богу, ходить до церкви, так твердо вона про це все говорила. І вона потім сказала таку фразу, якої я ніколи не чув. Вона сказала, я молю Бога о том, щоб ці гради і урагани, вони літали у вас по всій території України, і щоб там лилась кров. Знаєте, я, коли я це почув, я онімів. Я ніколи з таким не стикався. Мені ніколи людина, в житті я не чув, щоб людина мені відкрито бажала зла. Я якось навіть зразу не знав, що казати, що мені робити. Я так подивився на неї. Знаєте, я так думаю, що це Бог, напевно, якось поміняв мені моє бачення, мій зір. Знаєте, я не мав до неї ніякого злоби, нічого. Я побачив налякану людину, втомлену війною. І я поклав в своєму серці, що я докладу всіх зусиль, щоб їй допомогти, щоб вирішити її проблему. Я взяв її за руку, вона прийшла з паличкою, було важко йти. Я провів її в лабораторію. Вона здала аналізи потрібні. Ми потім пройшли в рентген-кабінет, вона пройшла там обстеження. Потім ми пішли в аптеку, я підібрав для неї ліки, які потрібні були для лікування її хвороби, і віддав їй. От вона потім ще мала деякі ще питання там вирішити, я її залишив, я їй нічого не казав. Потім вона прийшла до мене в кабінет знову. Думаю, ще щось вона хоче. Вона прийшла і сказала. Ну, ладно, каже. Я на самом деле не хочу, чтобы у вас там умирали люди. Но чтобы хотя бы один день вы узнали, что такое обстрелы.
чтобы хотя бы один день вы их услышали. Проте сестра вже в ній говорила не злоба. В ній говорила її біда. В ній говорило те, що її турбувало. Вона говорила про свій біль. І знаєте, я тоді подумав, що як мало треба зробити. Це було мені неважко. Трошечки приділити уваги, бути пильним, постаратися зрозуміти, явити милість, явити добро. І та людина, яка була ворогом і вороже до тебе ставилась, вона міняє свої думки. Я одного разу прочитав таку фразу, вона мені дуже сподобалася. І розумний чоловік, він сказав так: є лише один спосіб позбутися ворога. Ну, людський розум зразу каже, що вбити. Той чоловік каже: ні, ви будете мати мертвого ворога. Є лише один спосіб позбутися ворога. Треба його зробити своїм другом. І тоді в тебе не буде ворога. Дорогі брати і сестри, ми були ворогами Божими. По своєму незнанню ми були ворогами Божими. Своїми ділами ми прогнівляли Бога. Але прийшов Ісус Христос своєю жертвою. Він пролив на Голгофському хресті свою святу пречисту кров. І Він назвав нас своїми друзями. Він зруйнував ту перегородку. Він дарував нам мир з Богом. Тож, чи не варто нам в нашому житті слідувати Його прикладу? І якщо виростають якісь бар'єри, виростають якісь конфлікти, йти дорогою Христа. Хай Господь благословить всіх вас, щоб ви були виконавцями Його слова. От. І якщо ви згадаєте про наше медичне служіння колись, коли будете ставати на молитву, помоліться за нас. Знаєте, не завжди легко. Сотні кілометрів дороги, там обстріли, по-всякому буває. Знаєте, коли я маю 6 дітей, моя жінка розповіла. Два роки дитина моя стала, я молилась, каже: Боже, дай, щоб мого тата не забомбила бомба. Я вірю, що Бог чує молитви тих діток, які там моляться, щоб не забомбила бомба. Так як вони розуміють, вони так моляться і просять Бога. Я вірю, що Бог чує молитви церкви. І я вірю, що Бог може принести мир. Знаєте, мир не можна привезти танками, мир не можна принести автоматами, він так не приходить. Мир може принести тільки Ісус Христос. Тож, будьмо миротворцями. Хай йому буде все слава. Амінь.